сильні, безстрашні українці. 25 березня своє професійне свято відзначають працівники Служби безпеки. Люди, яких називають карою для окупантів та їхнім справжнім жахом. І не дарма. Із початку повномасштабної війни СБУ знищили понад 8 сотень ворожих танків, а ще більш ніж 1200 бойових машин і майже 700 артилерійських систем. Небесна кара, квітка помовне, знов запалала. Ще хочу дрони, зі знищення розпалі, чемпіони. От, наприклад, СБУ затрьохсотила окупантів біля Нової Каховки. Повторюю, я казкин, електриста! Тоже прийом! Фара! А далі ще одна перехоплена розмова окупантів. У ній росіяни зізнаються у підриві Каховської дамби. Ну, нормально, самі собі натворили, як толпа нюта і все. Так це наші зробили, це не їх, це наші зробили. Та боротьба не лише із зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім. Згадаємо родину зрадників з Київщини. Це батько та син, які стали агентами ФСБ. Зливали геолокації ЗСУ, а ще передавали координати цехів, де виробляли українські безпілотники. За наведенням фігурантів, загарбники планували здійснити прицільні ракетні удари по українських об'єктах. Однак Служба безпеки зірвала ворожі наміри. Ми проводимо багато унікальних операцій на лінії фронту, за лінією фронту, в тилу ворога, в повітрі, в морі. Море. Тепер завдяки розробці СБУ росіяни вразливіші і на воді. Це про дрони Sea Baby. Вони здатні нести 850 кілограмів вибухівки та долати відстань до 1000 кілометрів. Нещодавно українці задонатили майже 300 мільйонів гривень на 35 таких човнів. До речі, саме завдяки таким дронам у липні 23-го року на Кримському мосту вибухало. Просто посмотрите, горить Кримський мост. Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Та на цьому завершувати не збираються, запевняють у Службі безпеки України. Кримський міст приречений, як і спроба окупантів поневолити нашу державу. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».